Якщо Господь дає людині талант, вона може реалізувати його і в поважному віці. Підтвердженням цієї думки є персональна виставка творів майстри барвистої палітри, яка відкрилася днями у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Понад 30 робіт представили художники-аматори Магдалина Березанич із Великоберезнянщини та Іван Чепа із села Ільниця, що на Іршавщині. Аби привітати аматорів на виставку, прийшли почесні і визнані майстри пензеля на Закарпатті. Відкрив виставку директор музею Василь Куцан. Сьогодні на розсуд поціновувачів образотворчого мистецтва представляють свої роботи два художники-аматори, які, можливо, не такі відомі, як і інші художники, члени національної спілки, але наш музей завжди намагається надати можливість презентувати себе не тільки маститим художникам, але і митцям, які менш відомі. Тісно співпрацюючи останніми роками з обласним організаційно-методичним центром, нами було організовано вже не одну подібну акцію, відкрито не одне нове ім'я. Сподіваємося, що і сьогоднішня виставка, на якій презентують свої роботи майстри із двох районів нашої області, а саме з Іршавщини, пан Іван Іванович Чепа, а також мисткиня із Великоберезнянщини Магдалина Березанич. Бачимо з вами, що у їхній творчості буяє отой колорит барв нашого рідного краю. Тут можемо зануритися у чудову красу нашого Карпатського краю. Своя стилістика, свій підбір кольорової гами. Тематика теж має свої направлення. Бажаємо, щоб ці художники продовжували працювати, звивати свою творчість і демонструвати її для нас, для починовувачів образотворчого мистецтва. Слова підтримки художникам-аматорам висловив голова Закарпатської обласної організації Національної спілки художників України, народний художник України Борис Кузьма. Я себе доволі комфортно відчуваю в цьому залі, бо завжди роблять якісь такі різницю між там мистецтво автодидакти, тобто не професіонали, професіонали. Запам'ятайте, немає нічого. Якщо є мистецтво, воно є, воно присутнє, воно йде від серця, від душі, і треба до цього відноситися чисто сердечно. Коли людина відчуває контакт з митцем, з художником, значить, щось там проїсходить і відбувається. Сьогодні представлені два автори, дуже цікаві автори. Я би почав із жінки, так як жінкам треба давати дорогу і предність. На мою думку, значить, там є дуже така глибока, можливо, навіть трошки і трагічна філософія в цих роботах, але вони дійсно трогають за душу, тому що, незважаючи на якісь там деталі, які можна оспарювати, вони в комплексі дивляться дуже гармонійно. І видно, що ця людина душою переживає ці стани природи, які вона відображає. Вона це робить щиро, вона не обманює, не спекулює, не старається бути оригінальна або дуже така не піарить себе. Тому я би особливо відмітив ці роботи з таким певним смаком зроблені. Другий автор – Іван Іванович Чепа, якого я теж зараз перший раз познайомився. Хочу сказати, в нього вже більше якийсь такий професіоналізм відчувається. Професіоналізм в якому? Він десь щось бачив, але пропускається через себе. І є взагалі досконалі роботи в нього. Деяким нашим художникам іменитим можна навіть багато чого повчитися там і спостерігаючи за його творчістю. Обласний організаційно-методичний центр культури багато років віднаходить талановитих людей у нашій області. Вони намагаються, аби їх творчість побачила не лише у регіонах і в області, а й за кордоном. Саме про це розповіла директор обласного організаційно-методичного центру культури Ганна Другальчук.
Обласний організаційно-методичний центр культури у минулому році запланував такий собі проєкт «Майстри барвистої палітри». Метою цього творчого мистецького проєкту є відкриття нових імен, популяризація цих авторів у жанрі декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва. І сьогодні на суд глядача ми представляємо виставку, персональну виставку двох майстрів, які живуть зовсім в протилежних районах. Це Магдалина Березанич із Березнянщини та Іван Чепа з села Ільниці. Але хочемо сказати, що не дивлячись на те, що це є зовсім різні регіони, обоє майстрів надзвичайно люблять свій рідний край, і це передається в їхніх живописних полотнах. Надзвичайно добре володіють різними техніками, експериментують, і бачимо, що наскільки з руками їхня творчість зростає. Іван Чепа – майстер пейзажу, натюрморту, графіки. Його роботи дивують цікавою композицією, манерою письма, а найбільше він вражає своєю добротою і безпосередністю. Іван Чепа – дипломант Всеукраїнського фестивалю конкурсу осіб з обмеженими фізичними можливостями «Барви життя», який відбувся 2017 року у Києві. Член Народного аматорського об'єднання художників та майстрів народної творчості «Колорит Боржави». Наш методичний центр культури обласний, його праця якраз заключається в тому, щоб відкривати нові імена, працювати з аматорами. Ми недавно відкрили новий проєкт «Майстри барвистої палітри». І якраз так сталося, що на одному з фестивалів ми побачили пару картин чудового аматора-художника Івана Чепи. Ми були просто зачаровані його роботами. Ну, звичайно, по двох-трьох роботах не можна було судити, але ми трошки хвилювалися, але ми пішли на те, що ми запропонували йому зробити обласну персональну виставку. І чудо, ми вчора як розвісили ці роботи, ну, це було просто новий подих. Заходили професійні художники і дивувалися дійсно цій людині, самоучка, людина, яка ніде не вчилася, і настільки свіжий, незвичний якийсь погляд на все, на кругом, на природу. Але як митець, як художник, ми його відкрили, і ми дуже щасливі від того, що ми можемо таким людям з глибинки, здалека, які ну, не мають можливості показати загалу свої творіння, свої роботи, своє бачення, світосприйняття людям. І сьогодні от один із цих наших нововідкритих, можу вже сказати, художників, представляє свої роботи. Іван Чепа також, можна сказати, відкрив у собі цей талант до живопису. Уже будучи досить дорослою людиною, працюючи вже на дослідному заводі Ільницькому, взяв в руки, як то кажуть, холст, пензлі і почав малювати. І то, що ми бачимо тут, 25 полотен, які представлені, є також неймовірної краси. І загалом ця виставка є дуже світлою, дуже теплою, неординарною, такою, як і душі цих майстрів. Обласний організаційно-методичний центр культури вже традиційно, напевно, двічі, а то тричі в рік, чотири рази ми робимо такі виставки. Завжди хочемо знайти якісь нові особистості, цікаві, неординарні. І цікавим у цій виставці є те, що, наприклад, Іван Чепа, художник із Іршавського району, ми його винайшли того року на обласному відбірковому турі Всеукраїнського фестивалю конкурсу людей з обмеженими фізичними можливостями. Тоді він зайняв перше місце і представляв Закарпаття у Києві на Всеукраїнському конкурсі. Там його так само відзначили, його роботи. Ну і цього року він так само брав участь в обласному відбірковому турі. І після цього було вирішено йому зробити персональну виставку. Дуже добре, що відгукнулися колеги з Іршавського району, зокрема голова районного об'єднання майстрів «Колорит Боржави» Василь Філиш. І дякуючи їм і методистам з Іршавщини, от була представлена його роботи тут. Іван Чепа – своєрідний художник. Не маючи спеціальної освіти, він пише, як у народі говорять, як Бог на душу положив. Він у пошуках, він давно член нашого колективу, їздить з нами на пленери, виставляється, і видно такий зріст у нього.
Він хороша, добра людина, живе одинокою в старій батьківській хаті. Коротше, він так настоящий митець, мало спілкується, по світу ходить. Живе так, ну, трошки у такому затворному світі. У світі мистецтва, мабуть. Органічну виставку «Плелися пісні» у виконанні народного аматорського ансамблю народної пісні «Розмарії». Березанич почала писати картини після 50 років, але вона не перестає вчитися, багато пише з натури, бере участь у пленерах і виставках, удосконалює свою майстерність. Вона не раз була учасницею семінарів-пленерів та виставок, що проводив обласний організаційно-методичний центр культури, а також фестивалів як на Закарпатті, так і за його межею. Магдалина Березанич безмежно любить свою рідну Велику Березнянщину і зображує карпатські краєвиди зимою і влітку, весною і восени. А ще вона з особливим трепетом пише різні квіти, що тішить її своєю красою. Чисто випадково ми зустріли цю надзвичайну жінку у нашому центрі, коли вона вперше десь 4 роки, скоріше, певно, всього, прийшла на наш мистецький пленер, який ми щороку проводимо в червні місяці. Так як, власне, ми постійно запрошуємо художників-професіоналів на наш пленер, маючи добрих вчителів, вона з кожним роком, її майстерність зростала, і ця персональна виставка є доказом того, що наскільки неймовірно красиві її роботи, неймовірно досконалі, неймовірно світлі і такі, що щемлять за душу. Магдалина Березанич – це унікальна жінка. Я з нею не так давно знайома, але вона з нашим центром співпрацює, бере участь у пленерах «Весняний Ужгород». І це диво, я більше 3 роки її знаю, і це буквально з кожним роком жінка настільки виросла. Жаль, що сьогодні її з нами нема, тому що лише сильним людям чи Бог, чи судьба дає важкі випробування. Ми це, що вона із нами присутня. Присутня в її чудових роботах, неймовірної красоти. У травні місяці наш центр проводить травневий пленер разом із семінаром-практикумом, а потім у нас є пленер у центральній частині міста Ужгород. Так от Магдалина Березанич, вона є активною учасницею цього пленеру. Вона приїжджає вже років 3-4 поспіль. Тобто людина почала малювати, вона зрозуміла, що вона це може, хоче, і з кожним роком і техніка, і майстерність її стають кращими. Вона прислухається до всіх порад на цих пленерах і дуже тонко і чітко відчуває картини в неї всі в такому реалістичному плані, і вона намагається дуже чітко і тонко передати усі ці природу, настрій природи, різні пори року. І вона з
спеціалісти відзначають, що вона дуже впевнена і дуже добре, як кажуть, працює в цьому напрямку. Чимало теплих слів висловили художникам-аматорам начальник відділу культури Великобрезнянської райдержадміністрації Неля Глодан, начальник відділу культури і туризму Іршавської райдержадміністрації Олена Ісак. Казати про Магдалину Степанівну як про жінку, про красиву, світлу, ніжну, гарну жінку, гарну маму і дуже добру і милу, чуйну людину, з якою завжди є про що порозмовляти, навіть посміятися, трошки і погоститися, і вона, яка вона є світла, така і майстерня в неї світла, затишна, і такі фарби на картинах вона показує. Напевно, така, яка душа, яка особистість так і малює, так і творить, так і показує нам усю природу гарну нашу Березнянщини. І Магдалина Степанівна в нас такий ластівка така, яка, ну, вийшовши на пенсію, почала малювати і досить швидко, я би сказала, дала за себе знати, показалася і виставлялася за кордоном вже, на щастя, і маю надію, що так ще дуже довго буде. Які маєте відчуття, коли дивитеся роботи пані Магдалини? Відчуття насамперед радості, щастя, світла, доброти, тому що завжди в її картинах такі наші красиві пейзажі, особливо квіти, дуже гарні вона малює, які дуже радують душу і дуже радують око, що надихає, надає гарний настрій і надає надію майбутнє, і позитиву, і життя. Що би побажали їй? Побажала такої ж завзятості, такої ж радості, ентузіазму, жаги великої до життя, впевненості в собі, любити так, як вона любить, життя, природу, людей. І я думаю, що це таке відчуття доброго, гарного, світлого і надалі, і на дуже-дуже довго роки буде їй в допомозі. От самого доброго, світлого, що можна побажати жінці, людині прекрасній, тим паче художниці світлій. Лише доброти, завзяття, ентузіазму і світлого майбутнього далекого. Господь Бог дарує нам дарунок талант. От як ми вже скористаємося цим талантом, то це буде вже наш дар Господу Богу. Тому що дійсно Іван Іванович – це приклад для тих людей, які можуть перекреслити ті рамки, що лише має бути освіта, хоча обов'язково освіта на першому місці. Але все ж таки це поштовх для того, що людина побачила, відчула в собі ту силу, що вона зможе передати, незалежно, чи то картина, чи то, так, наприклад, от я скрипаль, чи то в музиці, чи якась інакша сфера мистецтва. І я думаю, що таких людей потрібно підтримувати обов'язково. Наш край, Іршавщина, високі сині гори, красиві, горді, талановиті люди. Бо серед такої краси народжується тільки чесний і працьовитий народ. Наш край став колискою багатьох народних талантів, які не шкодують своїх сил та енергії, малюють, танцюють, співають, вишивають, грають, знають, що їхній талант не ісякає, а поповнюється, як і води сріблястої річки Боржави, яка починається з маленьких потічків і все далі і далі переростає у велику ріку під назвою творчість. І от сьогоднішню творчість ми знайомимо вас з творчістю Івана Івановича Чеми. Надзвичайно талановиту, спокійну, виважену, добросовісну, чесну людину, яка сьогодні на ваш розсуд показала свої прекрасні роботи. Я, до речі, завжди люблю споглядати народне мистецтво. Чому? Тому що на народному мистецтві з прадавин засновані, по суті, всі академічні школи. І ніколи народне мистецтво, чи, кажімо, примітивне, воно не підлягає критиці, тому що це є душа народу. Сьогодні, дивлячись на твори двох авторів, які представили так досить широкомасштабно,
одна жінка і один чоловік, то про жінку я би сказав, вона дуже цікаво, істинно по-жіночому, вирішує композицію пейзажу. У неї дуже цікава кольорова гама. І ще раз хочу підкреслити, так, істинно по-жіночому, красиво. Вона вишуковує дуже цікаві мотиви природи, по-своєму вирішує дерева. А найголовніше, сама концепція кольорового вирішення – це насправді притаманно їй. І це я вважаю, що це великий позитив. Якщо вона це буде розширювати, цей діапазон, це виліться в таке хороше, тому що у нас є свої піросмані, у нас є свої Катерина Білокур, тільки, звичайно, це треба все підтримувати, бо людина, кажімо, якщо вона не має фахової освіти, їй досить важко це все. Але, щоб не переступити той поріг народного мистецтва і професійного, бо між тим є, ну, кажімо, досить велика різниця, але це не означає, що в цьому є якийсь мінус. Я вважаю, що в цьому є плюс. Що стосується чоловіка, який представити, він дуже цікаво виглядає для мене з приводу чого. Видно, що людина цікавиться певним імпресіонізмом. Це є теж великий позитив, тому що, кажімо, у нас у Закарпатській школі живопису були найкращі два імпресіоністи, будемо казати так, Кондратович і Шолтес. Я не кажу, що він там під їхнім впливом, але він десь має невеличкий вплив західноєвропейського імпресіонізму. Це я знову хочу підкреслити, в цьому є теж позитив. Він теж цікаво вирішує композицію, декоративізм, цікаво шукає тему у пейзажах, до речі, досить таку неоднозначну тему. І я вважаю, що якщо він буде йти по такому шляху, то він здобуде досить хороших мотивацій для майбутнього, щоб створювати такі гарні речі. А у кольори він вже працює досить потужно. Тому я схвально до цієї виставки ставлюся, і мені це завжди радує душу, коли я бачу народне мистецтво. Ви знаєте, я коли зайшла в цей зал, подивилася на цю виставку, мені навіть говорити не захотілося, мені просто дивитись. Це люди, яких я, одного добре знаю, Магдалину, а цього Івана не дуже добре, але настільки вони закохані в мистецтво, наскільки вони люблять той край, де вони живуть. Ви подивіться, це ж люди, які не мають ніякої освіти. Подивіться, як вони примінюють техніки, різні абсолютно техніки. Там тобі пастозність, лісіровка, там тобі і гуаш. І це настільки дивує, тому що це люди, які живуть своїм власним духовним життям. А коли глянула на Івана «Тайна вечеря», зразу перед очима піросмані вискочив. Думаю, Господи, у нас на Закарпатті народжуються свої піросмані. Це ж якраз те, чого не вистачає. Хто його вчив? Ніхто його не вчив абсолютно. Але він духовно відчув це. І видно, що він духовно дуже багата людина. Говорячи про Магду, Магдушка, вона на моїх очах виростала. Ми ходили з нею сюди на пленер, ми запрошували її. Я пам'ятаю, які її перші учнівські такі етюдики були. Вона так ганьбилася. Я говорю, Магда, то в тебе такий почерк є, ну ти його просто не розвивала. Давай. За 2 роки вона такий скачок зробила, що це можна просто позавідувати. Молодець. Через те, що вона, видно, що вона не поверхово так полюбила це мистецтво, а глибинно, тому що там відчувається любов, і місце, де вона живе, і колорита, і техніка, все абсолютно відчувається, що це… Атмосфера. Атмосфера – це само собою, бо вона живе в такому краї, що там, хоча там живуть і другі пишуть, але от так, як вона… Це рідко, за такий короткий час. Я просто рада, що в нас на Закарпатті з'явилися іще такі вагомі. Я вважаю, що це вагомі. І це, знаєте, кого? Це, знаєш, чия заслуга? Це заслуга методичного центру. Через що? Через те, що методичний центр отаких людей вишуковує. Їхні люди, які там працюють, вони їздять в методичний центр і плюс наш етнографічний музей. Ви подивіться, як він обновився. Він дає можливість абсолютно всім і початківцям, і професіоналам виставлятися, робити свої експерименти тут, проводити фестивалі. Оце заслуга, де кипить життя. А, наприклад,
У нас кипить життя, я можу тобі сказати, де. Це от методичний центр, етнографічний музей і Національна спілка художників України. Не чую нічого про Національну спілку народного мистецтва. Наше народне мистецтво, от там уже. А як воно гриміло? Ти пам'ятаєш колись, як ліжники, дерево, гончарство, метал, оце все наше, закарпатське було. А тепер де воно? Оце дуже жалко. А тому я дуже щаслива, що в нас отака виставка відкрилася. І я вважаю, що той, хто прийде сюди, він величезне задоволення дістане з цієї виставки, тому що це нове знайомство, нове відкриття. Оце ж перший раз виставився в житті, йому 60 років. Перший раз у житті. Матушка хоч на таких тимчасових по одній, по дві роботи там виставиться, а він перший раз в житті. Наш центр щасливий відкривати нові імена, тому що вони повинні, їх повинні роботи бачити загалом не лише в районі, їх повинні знати і в нашій області, бачити ці роботи відвідувачі цього прекрасного музею, а також гості і краяни, які проживають у нас у Закарпатті, і гості нашої срібної землі. Що об'єднує цих двох людей, яких ми обрали на цю виставку? Тобто те, що це творчі особистості, це однозначно. Вони по-особливому по-своєму бачать світ. Вважаю, що обидва наші сьогоднішні учасники виставки – хороші майстри, і всім відвідувачам буде що подивитися. І от сьогодні ми цих двох унікальних, я можу сказати, митців-аматорів, їхні роботи хочемо показати широкому загалу, і щоб люди побачили, що навіть у важкому стані, при важких життєвих ситуаціях можна творити чудеса. І нарікати на долю, не нарікати на обставини, а просто творити і робити свою справу, і доносити цю іскру, цей Божий дар, в який людині є. Може, вона не все знає про неї, але хоч рано чи пізно вона все одно відкриється. Всі, хто прийшли на виставку, були заворожені творчістю Магдалини Березанич та Івана Чепи.